Я все чув. Как увидел, что нема світла, то думал, все мені, конец. Я думал, что уже не встану там с того стола. Но благодаря вот Владимира Владимировича, я видел, что они там очень хорошо постарались. Іллі провели операцію на серце через інфаркт міокарда, коли у кардіоцентрі сталося аварійне відключення електрики. Тоді апарат в операційній продовжив працювати автономно. На цей момент от наша задача була відкрити інфарктозалежну артерію, нам це вдалося зробити, незважаючи навіть на відсутність світла. Було, звичайно, дуже екстремально і в мене перший раз було таке, що відключилося світло і пацієнт був на столі. Наша апаратура вона забезпечується елементами живлення окремо, тому апарат не виключився і працював далі. Ми продовжили дану операцію, але враховуючи, що немає світла навкруги, це було важко працювати в плані самого інструментарію. Ти не бачиш інструментарій, ти не бачиш, як взяти, надіти. Так, користувалися ліхтариками, у нас є світодіодні лампи, які є, автоматично також включаються при відключенні світла. За словами директорки центру Ірини Маковійчук, до відключень світла підготувались давно, бо вони могли виникнути й через ремонти у місті. Дивлячись на те, що ми були готові до такого ще давно до війни, але фактично, по факту, це виникло вперше за дуже-дуже багато років. Як на сьогодні, у нас є генератор, який забезпечує роботу повністю, всього, що необхідно в операційній, там, де проводяться операції. Є джерело живлення, завдяки якому працює реанімаційне відділення. Також очікують на генератор, який зможе забезпечити роботу всього центру. Юлія Трач, Назар Волошенюк. Суспільне новини, Чернівці.